Шановні сміляни, щиро вітаю вас із найсвітлішим весняним святом – Воскресінням Христовим. Бажаю міцного здоров'я, благополуччя кожній родині, душевної чистоти та гармонії. Хай Великдень стане святом духовного очищення і добра, а святкові дзвони дарують радість кожній родині та наповнять наші серця світлою вірою в краще майбутнє. Зі святом! Христос Воскрес!